день, малята! Чи у всіх гарний настрій? Чудово! Тоді пропоную послухати вірш Наталі Забіли «Метели». Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу? Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче? Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Про кого йдеться у вірші? По якій порі року відбувалися події? Хто ловив метелика? Де сів метелик уперше? Куди сховався метелик удруге? Навіщо він полетів на лужок? Поміж чого ховався метелик? Чи вам подобаються метелики? Так, вони яскраві, гарні, барвисті, тендітні. Ними можна милуватися, але в жодному разі не можна їх ловити. Тому пропоную метелика зліпити. Thank you.
дуже гарно. Малята, коли ви будете гуляти, то подивіться на квітники, де вже напевно чекають вас метелики. До наступної зустрічі!